Ковальські залізничники тепер відновлюють не лише плацкартні, а й купейні вагони. Ми з 2000 року почали будувати, відновлювати вагони капітально-відновним ремонтом. Ну, нарешті ми знову прийшли, але вже тип вагонів набагато кращий, з вакуумними туалетами, кришною кондицією, комфорт. Ви бачите тут ціла низка цих вагонів. По ітогах року ми повинні випустити 12-13 вагонів. Це на перших порах. Майже усі комплектуючі вітчизняного виробництва. Собівартість капітально-відновлювального ремонту одного купейного вагону в умовах Ковальського депо – 8,5 мільйона гривень. Вартість нового – майже втричі вища. Ремонт дозволяє продовжити термін експлуатації вагону на 15 років та збільшити міжремонтний пробіг до 450 тисяч кілометрів. Починаємо, як обично, з демонтажу. Далі нам приходять поставки матеріалу комплектом, ну і відповідно виварюємо кузов, далі починаються внутрішні роботи. Складаємо от як конструктор і, будь ласка, от, маємо, що маємо. В наступні три роки «Укрзалізниця» планує капітально відновлювати не менше 200 вагонів щорічно.